А я зазнала цих тортур. Оля зазнала. Від своїх однолітків. Є ще один різновид булінгу. Це дідовщина в армії, я це пройшов. Долучилися, як завжди, зіркові ведучі волонтери до важливого заходу. Це захід, покликаний здолати булінг. Розкажіть про свої враження. Ну, по-перше, хочемо подякувати за цю можливість об'єднатися в такій надважливій темі проти булінгу. Боротьба проти булінгу сьогодні в Україні набирає обертів і виходить на державний рівень. І якраз у такою спільнотою ми маємо піднімати найнагальніші питання щодо кібербулінгу, зокрема і в соцмережах. І... Це новий же? Так, новий формат. От. І скільки вже різновидів цього булінгу. Ви знаєте, ну, в нашому дитинстві з Італією ми навіть не знали такого слова. Булінг, що воно таке? Ну, були цькування, непорозуміння. Драчки між пацанами, ну, все, дівчат, хтось закосив один одного, тягали. І сьогодні це набрало таких шалених обертів. І так діти потерпають від цього, що ми не можемо бути осторонь. І тому ми долучилися і всіляко підтримуємо саме ось таку тему боротьби, тотальної боротьби з булінгом в Україні. Не тільки, за її теренами також, тому що наші українські діти потерпають і за кордоном, і зазнають вже там булінгу від своїх однолітків, іноземців. Дзвонять звідтіля вже батьки з дітьми, вони не знають там, що робити, тому треба якось долучати вже європейські організації. Там дітей цькують, раптом на цій перерва врубають сирену. Протиракету, да. І дитина дьоргана, особливо ті, які з тих районів, де взагалі всі зруйновані будівлі, школи, і ви розумієте, який стан психологічної дитини, і як з цим боротися, ми навіть не знаємо. Віталій, ви сказали зі сцени, що в вашому житті дітей в школі теж був булінг. Був булінг? Ну, не булінг, а це ж... Це більше здебільше було тьорки такі між хлопцями, розумієте, завжди так. Потім вже якось це до 5-6 класу, а потім вже все нормально, бо я вже ходив деякі секції, там і бокс, і боротьба, потім хокей. І тому вже в такому вигляді не було такого. У дівчат зовсім... Тобі більше пощастило. Да, не, інша ситуація. Ну, чесно кажучи, були інші моральні цінності і установи. З екранів не було мобільних телефонів, не було інтернету. Не було соцмереж, не було цієї помийки, з якої все це виливається. Саме так. І тому... Але, Віталік, треба сказати, от якщо в тебе не було булінгу, та? Ну, ми ж це слово ж тільки потім дізналися від... покоління наших дітей. А я зазнала цих тортур від своїх однолітків. Ви розумієте? Тому що якраз як представниця акторської династії, донька народних артистів України, ну і, зокрема, якісь фізичні недоліки, там, скажімо, я боялася носити окуляри, і всіляко діти могли там придумати якісь неприємні прізвиська. Ну, то у вас був поганий зір, так? У мене, то він і досі, господи, короткозорість, але ж не в тому річ, просто що вони знаходять різні приводи для того, щоб цькувати і дійсно знущатися над своїми однолітками. Як це виникає взагалі? До речі, вони теж знали, що у Олі батьки народні артисти, і вони грають провідні головні ролі в театрі. Розумієте? Є ще один різновид булінгу. Це дідовщина в армії, я це пройшов. Це все різновиди. Так, різновиди булінгу, там більш жорстокі булінг, так будемо казати. Мені здається, що от саме від нашої небайдужості, від нашої уваги до наших дітей залежить от саме факт подолання цієї страшної проблеми. Якщо ми будемо пильніше придивлятися до поведінки, до настрою власних дітей, до їхніх друзів, що відбувається в їхньому житті? Чому, скажімо, наша донька приховувала цей факт страшного, шаленого булінгу, якого вона зазнала в шкільні роки? І потім вже, через декілька років, ми дізналися про цю жахливу травму, яка оселилася в її душі. А вчителі, директор мовчали. А вони, може, і не знали. Тому, знову ж таки... Все прекрасно знали. І отут же номер один відповідальність, так, батьки, і теж
найнагальніша увага до дітей від вчителів. Отут якраз я би хотіла порадити вчителям пильнувати діточок. Я розумію, що їх дуже багато в класі, може не до того, але все одно від їхньої уваги залежить саме атмосфера, здорова атмосфера, яка має панувати в класі, щоб діти не зазнали таких жахливих травм душевних, не зазнали такого стану депресії. Тому що діти в певному віці, вони найжорстокіше створіння. Ви розумієте? Так хочеться вірити в хороше. Начебто атмосфера в родині нормальна, да? І чому такі факти? Я в фіналі сказав, завершуючи наш інтерв'ю, тому що нам треба їхати, що нехай всі зроблять так, щоб цей весь цей булінг направили на рашистську мерзоту, розумієте? Всю цю енергію в інфопросторі, в соцмережах. І от оце буде тоді... І молодь, зокрема, правильний маємо просто об'єднатися, чути одне одного, не ворогувати, от, не створювати ці, знаєте, компашки, які потім, виявляєте, у нашої доньки була така тема ще. Проти неї створили окрему сторінку, де вони збиралися купою і щось там писали, якісь жахливі речі. Уявляєте, яка це була травма? І... Тож, я просто думаю, що сьогодні ми не дарма зібралися такою спільнотою для того, щоб висвітлювати ці питання боротьби з булінгом і кібербулінгом і підняти це на високий рівень, саме державний рівень, щоб були у нас законопроекти, які б захищали права дітей. Це все дуже і дуже важливо сьогодні для українців. Щоб зрештою викорінити це явище як таке. Воно, це неможливо наразі, що соцмереж стає все більше, але дати відсіч певну, захистити дітей – наше сьогодні дуже важливе таке завдання, тому ми хочемо щиро подякувати організаторам, зокрема пану Ігорю, пані Марині Філіпенко, Ігор Буранов. Спасибі тобі, друже, за цю честь сьогодні провести такий важливий захід проти булінгу в Україні. Ми всім серцем з вами і будемо давати відсіч, до речі, будемо любити, шанувати своїх дітей. До речі, вразило те, що дуже багато організацій приймає участь, і цивільних, і з держустанов вже представники приїхали, навіть з правоохоронних органів, які теж цією темою опікуються, і навіть там в них вже створені якісь окремі відділи. Тобто, дивлячись сьогодні, яка кількість була цих організацій протидії булінгу, то є надія, що все ж таки частково подолаємо. Тому що найприкріше те, що під час, війни, да, здавалось би, треба об'єднатися проти ворога, проти і іншого чорної якоїсь навали. А навпаки, зараз ще більше, ми знаємо, що ще більше є такі моменти цього булінгу, як це називається, переселенців, да, булінг. За територіальний булінг. Да. Ви уявляєте, яка це страшна драма для кожної родини? Ну, ви розумієте, це так і було, бо коли приїжджають діти з східних, да, районів, да, на західні, в російськомовні, там україномовні. І в цьому ще питанні є якісь непорозуміння. Так. Побачимо одночасно навіть. Думаємо. Я маю щиру надію, що нас почують.